знаєте, що відбулося чергове судилище в російському Донецьку над нашою Надією, що її продовжили і остаточний вирок оголосить 22 березня. Єдине, що найбільше непокоїть, чи доживе наша мужня українка до того дня. Дуже важливо, що ми можемо зібратися і доказати людям, що ми от хочемо, щоб Надія Савченко повернулася додому. Вона стала символом сильної жінки українки. Люди повинні піднятися, бо вона зараз рахується в нас як самий символ України волі, боротьби з Путіним. Люди повинні згуртуватися і разом ходити на всі акції і вимагати і від нашої влади, щоб вона більше приділила уваги і щоб її звільнити. Як це потрібно? Чого? Потрібно для самої Надії Савченко, щоб вона бачила, що про неї не забули, що ми її пам'ятаємо, стараємося в міру своїх сил і можливостей робити все для того, щоб її звільнила, банда московська її звільнила. І ми гуртуємося навколо неї. Я вважаю, що Надія Савченко – це як наша українська Жанна д'Арк.